Фото? Хлопці, добрий день! Слава Україні! Я багато говорити не буду, тому що, ну, будучи і там на сході, і спілкуючись тут з хлопцями, виникає питання, для чого це все відбувається, і хто це робить, і хто на цьому заробляє. Але ми робимо своє праве діло, ми захищаємо свій дім і свою землю, тому за нами буде перемога. І зараз я хочу першу пісню заспівати, якраз ту пісню, яка виникла після, написана була після поїздок на схід. Так давно не писав тобі листи, бо там, де був я, війна і ворог мій, для мене був близьким і рідним, я братом його називав. Сьогодні хтось хоче зробити, щоб спину брат брату стріляв. Щоб в спину, брат, брату, стріляй. Не стріляй, це не моя і не твоя війна. Не стріляй, це політика чиясь брудна. Не стріляй, обіцяли повернутись ми. Не стріляй, нас чекають вдома матері. Не стріляй, нас чекають вдома матері. А на війні, як завжди, хвилина, день. І часто бачу я в сні свій дім. І тепер я знаю, ти на мене чекаєш. Ночами довгими не спиш. І Бога про мене ти благаєш, щоб я повертався живим, щоб я повертався живим. Не стріляй, це не моя і не твоя війна. Не стріляй, це політика чиясь брудна. Не стріляй, обіцяли повернутись. Не стріляй, нас чекають вдома матері. Не стріляй, це не моя і не твоя війна. Не стріляй, це політика чиясь брудна. Не стріляй, обіцяли повернутись ми. Чекають вдома матері, не стріляй, нас чекають вдома. Шансон є. Хороший друг.